Вечір добрий. Триває інформаційний блок на каналі «Кіровоград». Тема дня. До вашої уваги в нашій студії Довжук Ольга Васильівна, директор департаменту житлово-комунального господарства обласної державної адміністрації. Доброго вечора. Доброго вечора. Дякую вам за можливість спілкуватися. Глядачам я хочу сказати, що говорити сьогодні будемо з Ольгою Васильівною про створення ОСББ. Ми про це говоримо не вперше в нашій студії. Мали багато гостей, експертів з цього приводу. І зараз дізнаємося, на якому етапі реалізація цієї роботи на Кіровоградщині. Отже, Ольга Васильівна, що можемо сказати, що вдалося нам станом на зараз і де все-таки треба підтягнути свої показники? Так, у нас триває інформаційна, можна сказати, програма про те, що треба створювати мешканцям багатоповерхових будинків ОСББ. Закон про особливості здійснення права власності, який був прийнятий рік тому, набув чинності по основним своїм статтям 1 липня поточного року. Було багато суперечок з цього питання і в Верховній Раді, і в центральних органах виконавчої влади. Але дія закону не подовжена, він вступив в дію з 1 липня, як передбачалося. Є у нас позитивна тенденція, динаміка. На 1 липня у нас в області було створено 255 ОСББ, на 1 січня було 175, тобто 80 ОСББ ми створили. І тут хочу зауважити, що в червні місяці ми створили 55 ОСББ. І треба сказати, що прогресивними темпами є зараз створення об'єднань співвласників і в містах обласного значення, і підтягуються у нас уже і райони. І ми ведемо роз'яснювальну роботу. Сьогодні теж ми будемо закликати мешканців до того, щоб вони самі взялися за утримання власного житла. Ольга Васильовна, ви сказали, що були дискусії з цього приводу. Зрозуміло, ви як державна людина маєте підтримувати і реалізовувати закон, але ви як експерт, який в галузі ЖКГ працює доволі багато часу, що думаєте з приводу, в принципі, доцільності такої реорганізації? Треба вже всім нам, власникам багатоквартирних будинків, зрозуміти одне, що коли ми зайшли до своєї оселі і зачинили двері, то не тільки наша квартира є нашою власністю, а закон передбачає, що весь житловий будинок є спільною, сумісною власністю всіх мешканців будинку. Тобто ми несемо відповідальність про покрівлі, про підвали, про сходинки і про все те, що відбувається у нашому житловому будинку. І крім нас самих, як у приватному секторі людина відповідає за свій приватний будинок, так і ми повинні навчитися відповідати і утримувати свій будинок. І ніхто, крім нас, цього краще не зробить. Ні одна управляюча компанія і не один управитель. А тому треба повертатися обличчям до цієї проблеми, розуміти, вивчати, звертатися за роз'ясненнями і вже після цього створювати ОСББ. Ольга Васильовна, про управляючі компанії і управителів. Вони ж залишаються і продовжують співпрацювати з мешканцями багатоквартирних будинків? Значить, якщо навіть мешканці створили об'єднання співвласників багатоквартирного будинку, і вони не можуть самі утримати або вибрати голову, вони можуть прийняти рішення про те, що вони винаймуть управителя або винаймуть управляючу компанію, яка теж буде надавати певний перелік послуг. Але все ж таки будемо говорити відверто, саме управління через спільне рішення по витрачанню коштів буде найбільш ефективною. Знаю, що є такі побоювання в людей, я не знаю, на чому вони основуються, але все-таки вони є, що тим, хто створив ОСББ, не будуть нараховуватись житлові субсидії. Тобто, ми знаємо, що тарифи зараз зросли, і це один із варіантів, як полегшити навантаження на бюджет родини. Люди побоюються, що зі зміною статусу свого будинку вони субсидії не отримують. Наскільки це обґрунтовано? Так, для мене це теж незрозуміло, але зважаючи на ту кількість дзвінків, які надходять до нашого департаменту і на гарячу лінію контактний центр обласної державної адміністрації і навіть звертаються на урядову гарячу лінію, мешканці запитують, чи будуть вони користуватися субсидією, якщо створили ОСББ. Хочу всім відповісти, да, це однозначно. Тобто, чи у вас ОСББ, чи житлово-експлуатаційна організація, чи управитель, чи управляюча компанія – ви будете отримувати субсидію на утримання житла прибудинкової території. І не тільки на це. Там уже внесені зміни, і винагорода управителю і управляючої компанії теж внесена до переліку послуг, які будуть відшкодовуватися державою у формі житлових субсидій. Тобто виходить, що ті, хто створили ОСББ, ще будуть підтримані фінансово державою, мотивовані? Вони будуть мотивовані, точно так же вони отримують живі кошти на рахунок, як відшкодування житлової субсидії за тих, хто її отримує. В
чому бачите затримку за, ну, скажімо, 100% переходом на таку форму господарювання? Ну, давайте казати відверто, це інертність наших мешканців, це те, що ми, нам дуже просто зателефонувати в ЖЕК, сказати, що у нас те, і ми хочемо заробити це, або зателефонувати на гарячу лінію, на контактний центр, ніж зібратися спільно у своєму будинку, розуміти, які внески ми заплатили, і яким чином можна вирішити проблеми цього будинку, і яким чином утримувати цей будинок і покращувати його технічний стан. Все ж таки, я вважаю, що це більш за все інертність наших мешканців по відношенню до утримання власного житла. Розрахунок, по скільки треба в місяць збирати з кожної квартири, здійснює кожне ОСББ собі саме, чи все-таки є щось середнє, коли не можна нижче того опускатися? Да, там, ну, кожне ОСББ є Мінрегіоном України, центральним органом виконавчої влади, затверджений перелік послуг, їх 15, які обов'язково повинні бути надані. Кожне ОСББ визначає свої внески. Вони обраховують, скільки це буде в них коштувати. Зрозуміло, все це залежить від кількості мешканців, від того, який будинок. Можливо, деяким у нас це сьогодні відбувається, не один житловий будинок, а декілька об'єднується, і це зменшує адміністративні витрати і збільшує можливість використання цих коштів. А тому, зрозуміло, по кожному будинку, по кожному ОСББ обраховуються відповідні внески. Але теж буде відшкодовуватися, субсидія буде відшкодовуватися на норматив, який буде залежати від мінімальної заробітної плати. На 1 травня він складав 3 гривні 52 копійки. Це досить велика сума, такої суми на утримання житла у нас в області нема, тому можна не перейматися тим, як буде відшкодовуватися субсидія. Керівник ОСББ отримує заробітну плату, чи знову ж таки це вирішують самі мешканці? Вирішують мешканці, якщо у них є людина, яка на громадських засадах, але в більшості своїй сьогодні керівники ОСББ отримують заробітну плату, і мешканці визначаються, яким чином, яка заробітна плата і на яких засадах сплачується і керівнику ОСББ, і бухгалтеру, і всім, кому вони винаймають. Ну, все-таки це ємка робота. Ну, зрозуміло, однозначно. Ольга Васильовна, буквально останнє питання вже. Чи є, скажімо, терміни граничні, до пори яких мають люди об'єднатися в такі ОСББ? Ні, граничних термінів нема. Люди, навіть якщо будуть призначені управителі управляючі компаніями, органами місцевого самоврядування, люди мають право за 2 місяці повідомити про розірвання договору і створювати ОСББ в будь-який час і протягом необмеженого терміну. Я вам дуже дякую за розмову сьогодні. Сподіваюсь, не востаннє зустрічаємося. Глядачам нагадаю, що спілкувалися із Ольгою Васильовною Довжук, директором департаменту житлово-комунального господарства обласної державної адміністрації, говорили про створення ОСББ. Дякую ще раз. До побачення.